На Харківщині відновлюють зруйновані окупантами мости. Таких в області налічують зо три десятки. Як просувається процес їхньої відбудови, коли шляховики мають закінчити роботи, дізнавалися мої колеги. Підйомні крани перекидають з місця на місце частини майбутнього мосту. Будівельники працюють швидко, адже потрібно відновити повноцінний рух у цьому напрямку. Це одна з найважливіших споруд на території Харківської області, тому що вона знаходиться на автомобільній дорозі з індексом М. Це автомобільна дорога міжнародного значення, через яку проходить значний трафік. Сам напрямок є логістично дуже важливий. Росіяни теж розуміли логістичне значення мосту. Відступаючи, вони не встигли підірвати цю переправу, як робили зазвичай на окупованих територіях. Тому руйнували міст уже потім ракетами. Після першого удару видвинулася група наша для оцінки пошкоджень, чи можна запускати сюди транспорт. І безпосередньо при них був повторний удар калібрами. Що будь-якої миті сюди знову може прилетіти російська ракета, розуміють і фахівці, які працюють на об'єкті зараз. А що робить? Ми живемо в країні, а людям ж треба десь їздити, якось передвигатися. Що робити? Тому працюємо. Руйнівна сила російських калібрів майже нічого не залишила від старого мосту, тож ремонтувати було нічого. Сама споруда стара була, 1951 року побудови, тобто відновлювати на фундаментних частинах старої споруди нову споруду, яку ми потім будемо через декілька років зносити і перебудовувати, немає ніякого сенсу. Ми зараз будуємо нову споруду по новим стандартам. Над кожною з опор нового мосту сьогодні працює окрема група людей. Будемо заливати розвірок на четвертій опорі, тримати бетон, скоромісір приїде. Будемо з понеділка балки монтувати. Так, п'ята опора, шпунт забивається, на шостій опорі армування ригеля. Робота важка, подекуди просто ювелірна. І вимагає вона досвідчених фахівців, а їх бракує. Катастрофічний просто кадровий голод, особливо на Харківщині. Але все ж таки ті люди, які є, вони працюють з потрійним навантаженням. Дякуємо, вони розуміють, що які задачі перед ними стоять. Працюють за графіком, хоч погода і дошкуляє. Складність зима, сама складність роботи, погода, погодні умови. Так все по плану, все по правду. Вода, повсюди вода, де не копнеш, де не заїдеш. І щоб щось зробити, треба відсипати землю, потім пісок, плити і ще погодні умови постійно. То дощ, то сніг. Трошки важкувато. Здати в експлуатацію новий міст мають всередині наступного року. Одночасно на Харківщині тривають роботи ще майже на двох десятках споруд. Загалом у Харківській області було зруйновано 27 мостів та шляхопроводів. Світлана Дашкевич, Наталія Діденко, В'ячеслав Душка. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».